Соціальний тиск через пости, перепости, лайки та дизлайки. Хто б міг подумати, але через соцмережі можна відновити справедливість, домогтися свого та навіть перших осіб держави змусити діяти. Розпочну з важливої новини, про яку дізналася вся Україна тільки завдяки посту у Фейсбук. Маленького хлопчика, вихованця Чернівецького обласного дитячого будинку, покинули самого у лікарні. Налякана дитина постійно плакала, хлопець залишився наодинці саме з собою серед невідомих людей. Про це випадково дізнався користувач соціальної мережі Артур Філінський. Історію переповів у своєму пості, аби хоч якось добитися реакції від керівництва сиротинця на ситуацію. Дуже цікава ситуація, прошу репосту. Пряма мова мами, яка лежала із своєю дитиною в одному боксі з дитинкою з дитячого будинку. Шановне керівництво, як могли привезти і лишити цю дитину тут? У вас дітей нема? Це маленька дитина. Привезли хлопчика сьогодні в лікарню на Фастовську в інфекційне відділення з дитячого будинку. Ця дитина постійно плаче, нічого не їсть, боїться. Саменький. Постелили йому, налили чай і все. Кров з губ іде. Ніхто не дивиться. У дитини істерика, стоїть коло дверей. Сказали, що нема людей, кому з ним сидіти. Його привезли. Зли з Чернівців притулок на вулиці Щербанюка. Що за люди працюють в тому притулку? Чому він сам тут? Цей пост миттєво став резонансним. Запис перепостили понад 2000 людей. Близько 1000 поставили так звану емодзі. Історія вийшла за межі інтернет-простору. Вона дійшла до Департаменту охорони здоров'я Чернівецької обласної державної адміністрації. Вони почали виправдовуватися. Читаємо на їхньому сайті. Незважаючи на відсутність супроводу працівників дитячого будинку, за хлопчиком був організований нагляд. Свідченням цьому є призначене лікування і медичні маніпуляції, проведені дитині. Адже крім того, що медперсонал час від часу заходив до палати, особливості надання медичної допомоги при захворюванні дитині вимагали регулярного визначення рівня температури тіла, почергового промивання ротової порожнини тощо. Деякі процедури приносили хлопчикові неприємні болючі відчуття, тож він негативно реагував на медперсонал. Попри те, не можна говорити, що дитину покинули на призволяще. Але на цьому сніжником не зупинився, на подію відреагував сам голова Чернівецької ОДА. Як би там не було, у ситуації він доручив розібратися. За дорученням голови Чернівецької обласної державної адміністрації Олександра Фущука створена спеціальна комісія, яка вивчить всі обставини цього випадку. За результатами її роботи винні особи будуть притягнуті до відповідальності. Користувач Фейсбук Артур Філінський хлопчику приніс чистий одяг та ліки. А мені ж складно уявити, скільки б ще плакав цей маленький хлопчик, як його доля склалася у подальшому, якби не сила соцмереж. Лише вдумайтесь, що могло бути, якби чоловік не наважився написати пост у Фейсбуці. Якби люди мовчали і не публікували та не репостили відео, про яке мова далі, то такого ефекту точно не було б. Перейду одразу до фактів. 23 травня діти у школах здавали зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури. Що відбувалося перед тестуванням, ви просто зараз бачите. Патрульна просить підняти дітей сорочку, повернутися, обшукує дітей металошукачем, таким способом перевіряє, чи немає у них гаджетів шпаргалок. Це відео миттєво розлетілося у мережі, люди обурилися. Так, наприклад, користувач Фейсбук Олександр Волков написав пост. Слухаємо. При этом девушка полицейская проверяла школьников противоположного пола, заставляя их поднимать рубашки, футболки, что прямо запрещено действующим законодательством. Особый идиотизм заключается в том, что все эти незаконные действия происходили при журналистах и телекамерах. Ну а в следующем году на ЗНО будут не только сотрудники полиции с металлодетекторами, но и овчарки с колючей проволокой. Цей пост за короткий час встиг набрати понад 200 так званих емодзі. Люди почали коментувати, і ви тільки уявіть, вже наступного дня відреагувала Уповноважена Верховної Ради з прав людини. Валерія Лутковська повідомила, що під час моніторингу соціальних мереж дізналася про цей ганебний факт, де право дітей на гідне ставлення порушили. Так, згідно з повідомленнями, оприлюдненими в мережі Фейсбук, зафіксовано факти некоректного обшуку складачів іспиту металошукачем. У зв'язку з цим Уповноважений з прав людини звертає увагу на те, що відповідно до статті 16 Конвенції про права дитини, жодна дитина не може бути об'єктом свавільного або незаконного втручання в здійснення її права на особисте і сімейне життя, або незаконного посягання на її честь і гідність.
Я додам, що ЗНО тільки розпочалося, попереду чимало тестів, і аби у подальшому такого не повторилося, уповноважена звернулася до міністра освіти та голови Національної поліції. Мене обурює те, що така картина відбувається не перший рік. І лише зараз, завдяки розголосу та резонансу у соціальних мережах, на проблему звернули увагу. А зараз про історію, яка кілька місяців тому вже була у моєму огляді соціальних мереж. А зараз розповім про результати. Тим паче, за розвитком подій наші журналісти слідкують особисто. Пам'ятаєте, як охорона Національного цирку України відмовилася провести 12-річну дівчинку на інвалідному візку у глядацьку залу? Тоді пост обурення написала небайдужа жінка Ольга Бачуріна. Самий її чоловік допоміг підняти коляску з дівчиною на другий поверх. Давайте згадаємо, що вона тоді написала. Как эти нелюди пришли и начали орать на маму девочки? Как вы вообще сюда проехали? Уберите коляску, ее нужно сдавать в гардероб. В общем, позиция администрации цирка. Сдаете коляску в гардероб и, как хотите, сами несите девочку через второй этаж вниз на свои места. Люди, да что же это такое делается? Це було 19 лютого, і тоді, за досить короткий час, представники секретаріату Уповноваженого Верховної Ради з прав людини провели перевірку Національного цирку. І от буквально на днях вони нам розповіли приємну новину. У Національному цирку за власні кошти закупили підйомник для людей з інвалідністю. Одразу після нашого першого візиту упродовж короткого часу були встановлені інформаційні повідомлення в приміщенні цирку, на стінах, у вхідних групах стосовно того, куди людина з інвалідністю у разі виникнення в неї труднощів з потраплянням до глядової зали може звернутися, до кого і як. Ось на яку потужну силу здатен, здавалося, просто пост у Фейсбук. Знаєте, завдяки соцмережам можна вплинути на ситуацію, а також достукатися до чиновників. Вони почали лякатися осуду у соціальних мережах, і це дає надію. Соціальний тиск – це ми.